Протягом першого півріччя поточного року соціальними послугами служби зайнятості скористалось 4371 мешканець міста, з яких 2953 мали статус безробітного, що на 8,5% менше, ніж у відповідного періоду минулого року. За сприянням служби зайнятості отримали постійне місце роботи протягом звітного періоду 1071 незайнятий мешканець міста, з яких 804 особи мали статус безробітного. Рівень працевлаштування безробітних склав 27,2%. В порівнянні з минулим роком цей показник складав 15,3%. 26 безробітних міста працевлаштовані на нові робочі місця з виплатою компенсації фактичних витрат на сплату єдиного соціального внеску. Це сума 122,7 тисячі гривень. З числа внутрішньопереміщених осіб за строковим трудовим договорами з компенсацією оплати праці роботодавцям працевлаштовано 44 безробітних громадян. 9 безробітних розпочали підприємницьку діяльність, на відкриття якої кожен отримав одноразову допомогу по безробітті у розмірі 116 тисяч гривень загалом. Фонд оплати праці за перший квартал поточного року становить 391 мільйон 469 тисяч гривень, що 34,1% до програмного показника. Середня облікова чисельність штатних працівників 28,895 осіб. Середньомісячна заробітна плата одного штатного працівника становить 4516 гривень. Або на 10%, це що стосується штатних чисельності працівників, і на 53,3%, що стосується середньомісячної заробітної плати, це показники збільшені порівняно з аналогічним періодом 2015 року. Що стосується пенсійного забезпечення, то на обліку у нас перебуває 65905 пенсіонерів, в тому числі переселенців 28840 чоловік. Працюючих пенсіонерів 9095 чоловік. Протягом звітного періоду до законів у сфері пенсійного забезпечення та згідно ряду постанов Кабінету міністрів України щодо поліпшення пенсійного забезпечення громадян призначено 578 нових пенсій, проведено 1368 поточних перерахунків. Хочу зазначити, що відповідно до показників, середній розмір пенсії протягом першого півріччя поточного року склав 1750 гривень 61 копійка, що на 21% менше, ніж за відповідний період 2015 року. Це пов'язується з тим, що в 2015 році був поток пенсіонерів, які до нас прибули з непідконтрольної території, виплачувалися пенсійні виплати не за один місяць, і тому збільшувався середній розмір виплат. Зараз ми спостерігаємо і потребу на виплати пенсії, зменшується потреба, і середній розмір пенсії зменшується, ніж з аналогічним періодом 2015 року. До бюджету управління пенсійного фонду надійшло власних коштів. Загальна сума 5 мільйона 761 тисяча гривень. У порівнянні з аналогічним періодом збільшене надходження на 1 мільйон 463 тисячі гривень або на 34%. Потреба в коштах на виплату пенсії грошової допомоги становила 613 мільйонів 237 тисяч гривень або зменшилась проти рівня 2015 року, то про що ми говорили, на 13,3%.